Вітаю! Ви слухаєте Антона Кузнєцова і дивитеся телебачення від Аврата ТВ. І сьогодні у нас тема останнього випуску нашого телебачення. Якщо сформулювати коротко, то як правильно жити в наші складні, буремні часи потрясінь і інших небезпек. А якщо цю тему розширити, то який саме зараз час, чому він такий особливий, ця епоха, роки змін, турбулентності, чому вони такі є, що з цим робити і чого вони від нас вимагають, щоб правильно себе поводити і приймати правильне рішення. І так, перш за все, буде здаватися, що ті зміни, ті глобальні процеси, які зараз відбуваються, вони були завжди і нічого особливого нема. Щоб цим розібратися, подивимося деякі аналогії в історії в минулому, щоб бути впевненими, що саме зараз час змін та переходу в інший, скажімо, стан і свідомість людей і тип існування людства. Є цикли розвитку і людства, і Всесвіту. Вони відповідають деяким астрономічним змінам. Астрологія це вивчає як астрологічні цикли. І такі цикли є в китайському, в індійському календарі. Вони показують, що є подібності кожні 60 років. Це не означає, що історія повторюється кожні 60 років. Це поєднання двох змін, двох типів руху часу. По-перше, він рухається вперед, але не лінійно. По-друге, він повторюється по колам. Це коло або кіклос, цикл. Але він повертається не туди, де він був, а якийсь інший крок змін. Тобто це така як спіраль. Рух одночасно і циклічний, і є якісь зміни. І час рухається по спіралі, і багато якихось астрономічних об'єктів рухається по спіралі. Планети рухаються по спіралі, і наша планета Земля теж. Тому давайте подивимося, що було тричі по 60 років тому, двічі по 60 років тому і просто 60 років тому. Отже, перше, що було 3 цикли по 60 років тому, тобто 180 років. Це був приблизно 1840 роки, 1840 роки, і це час, коли почався такий, тип існування людства, як капіталізм. Тобто в 19 сторіччі капіталізм почав поширюватися, і саме його пік розвитку був в 1840-х роках. Одночасно з розвитком капіталізму, який змінює, скажімо, економічні взаємини, виробництво, тип діяльності, промисловості, сільського господарства, це змінило тип взаємодій між людьми. І розвивався лібералізм, одночасно політичний. Не лише аристократи могли брати участь в впливу, в владі. Це довело до розвитку демократії, і переважно ліберальної, і іншої. Люди отримали більше свобод. Я не кажу про весь світ. Досі там були і раби, і якісь інші варіанти експлуатації людей. Але якась частина світу розвивалася переважно попереду. Це було прогресивне людство. І оце частини, це було переважно Європа і Америка, які рухались вперед стосовно станів в суспільстві. У них одночасно з капіталізмом як економічною моделлю розвивалося лібералізм, демократія, і це довело до свободи людей, особливо в економіці. Вони почали отримувати власність, не особисту власність, а приватну власність, займатися економічною діяльністю. І таким чином це був початок
позитивного капіталізму в тому сенсі, що він дав людям політичні, економічні свободи і можливість вийти на вільний ринок, ринкова економіка. І це одночасно привело до скасування кріпосного права в багатьох країнах, іноді навіть скасування рабства. Це поштовхнуло боротьбу за свободу якби пригничених шарів людей і навіть націй, етносів. Тому, з одного боку, капіталізм набирав силу і намагався завойовувати інші країни, і це була колонізація, тобто захоплення імперіями або потужними країнами. А одночасно йшли визвольні процеси, коли люди, які були під впливом потужних держав, намагалися звільнитися від цього. І це привело до великої кількості війн, саме от 180 років тому в минулому. І завдяки цим війнам багато країн отримали незалежність. Індонезія, Бразилія, Уругвай, Бірма, Мексика, вони від'єднались від колоній або потужних держав. Ну і було дві війни в Росії, російсько-турецька, російсько-перська. І тоді це було не визволення, а дві імперії, скажімо, Османська чи Іранська, намагалися, перська, ліпше сказати, не іранська, намагалися поділити зони впливу. З Перською імперією Російська імперія воювала за Закавказя, Північний Кавказ, Південний Кавказ, а з Турцією вона воювала за Грузію, Крим, Черкесію, Адигею і інші країни Північного Кавказу. Кубань сучасна. І оцей одночасно розвиток економічних свобод, він привів до того, що люди намагалися проявляти політичну та громадську свободу, і було дуже багато революцій. Тобто в Іспанії, Португалії, Греції, Сицилії, Туркестані, Франції, Австрії, Германії, Італії, Польщі і інших країнах були революції справжні, коли змінювалася влада. Ну і там в Росії була спроба повстань, і це повстання декабристів теж було приблизно 150 років тому. І нам треба це запам'ятати як тенденцію, яка повторюється кожні 60 років. Був голод, тобто була недостаток їжі, і це було критично саме оці якби 1840 роки. Тобто був там Ірландський картопляний, в Ірландії був картопляний голод, він закінчився там епідемією, були картопляні бунти, тому що там намагалася влада примусити людей використовувати картоплю, яку привезли з Америки. І стосовно розвитку науки про керування, це може сучасна там соціологія, соціоніка, керування і окремими людьми, і державами, це політологія. Є ще така наука кібернетика, яка виникла рівно 150 років тому. Французький фізик, математик, натураліст Ампер, він видав свою фундаментальну працю, яка називалася «Досвід філософії та аналітичний вклад в класифікацію всіх людських знань». І він намагався узагальнити знання про людей і як їм керувати. І щоб цього вивести правильну науку про управління державою. І потім розвилося через 120 років, коли почали використовувати комп'ютери і з'явилася сучасна комп'ютерна кібернетика. Як нова хвиля тої кібернетики. Рухаємося на 60 років вперед. Це було 120 років тому. Це два цикли по 60 років назад. Це приблизно було 1900 роки. І це був кризис капіталізму з різних точок зору. Були такі революції, як Паризька комуна, яка намагалася з буржуазії якби
знищити буржуазію, і подібні революції, які були проти саме капіталізму. Ось. Була так звана ідеологія, марксизм, який критикував капіталізм, казав, що там все робиться заради грошей, ось, а треба дати сили владу пролетаріату, тобто диктатуру пролетаріату. І це була філософія нижчих шарів суспільства, філософія пролетаріату. Ось. І це започаткувало і комунізм на підставі марксизму, і соціалізм. І оцей піково був 1903-1905 року, коли були намагання або успішних, або неуспішних соціальних революцій. І соціалізм отримав багато різновидів. І в деякому сенсі комунізм – це різновид соціалізму на підставі марксизму. Теж був дуже сильний голод, тобто недостача їжі, і, наприклад, там був дуже, як його назвати, складний і важкий голод в Росії, на Поволжі та на півдні Росії. Дуже багато людей страждало від недостатку їжі. Оцей кризис капіталізму і завдяки нового спроби людини отримати свободи, і завдяки таких ідеологів, як Маркс, Енгельс і подібних, вони створювали революційну ситуацію. І це були спроби революції, переважно не зовсім вдали, і дуже багато було вбивств правителів, наприклад, королів, генерал-губернаторів. Тобто люди, як називали себе революціонерами, терористами, намагалися вбити керівника і вважали, що таким чином вони змінять соціальну структуру існування держави чи країни. Тобто в Італії, Фінляндії, в Португалії, в інших країнах вбили королів. Такі великі війни не почалися 2 рази по 60, тобто 120 років тому, в 1900-х роках, але були закладені причини, тобто був закладений фундамент майбутніх великих війн. Створилися військові блоки, я там не пам'ятаю, називається Антанта, чи ще якийсь той був блок. Країни почали готуватися до війни саме 120 років тому. І оці суспільні суперечності дійшли до кризисної фази. Це привело до уже початку революції, 1905, 1903, 1907 роки, і до підготовки до початку воєн. І з точки зору розвитку науки про людину виникла антропологічна школа, яка стала до людини відноситися як до тварини. І оце злочинність мелісіті, тобто схильність до злочинів людини, вважалася її вбудованою біологічним явищем, біологічною якостю. І людина схильна до злочинів, і сама по собі вона не стримується від них. І ця антропологічна школа це стверджувала, і це не зовсім так, це в деякому сенсі лженаука, але схильність людей до злочинів, до, захоплення, агресії, навіть до знущання до інших людей своєї чи іншої нації, буде проявлятися це циклічно кожні 60 років. Рухаємося далі на 60 років. Це вже 1960 роки минулого ХХ століття. І там була людська, тобто антропологічна криза. Люди зрозуміли, що такими цінностями, якими живуть, далі жити неможливо. І це привело до зламів і в соціології, тобто взаємодії людей всередині якихось громад, суспільств, і з зовнішніми країнами. Тобто людська криза етнологічна і переважна на рівні етносів і націй. З позитивного нації, які були під гнітом, які були захоплені, вони намагалися визволитися
і дуже були великі національні, етнічні визвольні рухи. Ну, це були колонії, це був антиколоніальний рух. І навіть були етнічні бунти і збройні конфлікти. Зокрема, був започаткований дуже потужний український рух опору, дисидентський рух. Створилися переважно нелегальні організації або іноді культурні організації, які почали боротися за визволення України, і це було започаткування цього визвольного, антирадянського руху проти русифікації і за українізацію. І в ті ж самі 1960 роки, у 68-му році, були дуже сильні політичні кризи, які є наслідками цього антропологічного або соціальних противоріч. Тобто була польська політична криза, Празька весна, яка завершилась вторгненням Радянського Союзу, військового придушення цього змін, відлиги. І були заворушення у Франції в тому ж самому році, які теж показували кризу в суспільстві і в громадських соціальних взаєминах людей. І не лише українці боролися за визволення, те ж саме кримські татари у цих 60-х роках почали відстоювати свої національні права, намагатися повернутися до своїх рідних місць, яких їх переселював Сталін. Створювали організації, які проводили масові демонстрації, мітинги. Якщо ми подивимося не з точки зору геополітики, а з точки зору, цінностей людей, рівно 60 років тому пройшли дуже суттєві зміни у цінностях людей. Тобто, що саме відомо, це сексуальна революція, коли люди дуже легко ставитися до сексу, до заняття сексом, до сексуального акту, злягання, з'єднання. Там є і деякий культурний аспект, це хіпі, музика хіпі тощо, але по сенсу доступність контрацептивів, тобто можливості займатися сексом без запліднення, по-перше, привело до дуже великого зменшення народжуваності і дуже великої уваги до сексу, і це стало одним із пріоритетних сфер життя людей, особливо післявоєнному західному світі, це Європа і Америка. І воно докотилось до інших країн, але не так потужно. Це змінило ставлення до дітей, до материнства, до самого поняття сім'ї. І це дуже суттєві зміни, і дуже схоже на це, є секс і є гендер. Був започаткований гендерний підхід, коли по-іншому стали дивитися на само поняття чоловік і жінка. І там, як це було соціальна фундаменту цього підходу, то вважали, що це соціалізація впливає на гендер, а стать щось природне, то, що стосується єства, натури, не так важливо, як соціалізація. Ми бачимо, що якісь наслідки цього підходу, які ми ще будемо багато років з ними жити. Але це почалося рівно 60 років тому. Змінилась психологія як наука, тобто виникла так званий напрямок трансперсональної психології, і дуже відомий Абрахам Маслоу із його пірамідою Маслоу. Він змінив попередньо психологічну методи, які використовувалися. І почалась зміна економіки з точки зору автоматизації. Тобто почали використовувати конвейерне виробництво, коли працюють не люди, а машини. Автоматизовані системи керування, АСК. І це був початок роботизації, але ще на тому
в тих можливостях, коли це було. Тобто механічні конвейери з електрикою. Ну і почалась так звана глобалізація, тобто рівно 60 років тому транснаціональні корпорації почали переносити своє виробництво в ті країни, де була дешевша робоча сила, і почалась якби глобалізація економіки. З позитивного, що кібернетика почала свій новий крок розвитку, великий імпульс отримала завдяки використанню комп'ютерів, поєднання математики, особливо прикладної, і принципи управління, кібернетика почала отримала нове дихання. І одночасно з нею з'явився системний аналіз, який є і одночасно одним із підходів кібернетики, як науки про управління будь-чим. І людьми, і системами, і машинами, і комп'ютерами. І одночасно системний аналіз – це дуже потужно окрема, як можу казати, окремий підхід для вирішення проблем, для знаходження відповіді на питання. Тобто ми бачимо, що ці цикли по 60 років, 3 цикла тому, 2, 1 цикл тому, вони показували до зростання напруженості між людьми в окремих групах, громадах, суспільствах, колективах і між різними цими групами, як між етносами, націями і країнами. І оце суспільні суперечності, соціальне напруження, воно проявлялось або як революції, або як визвольний рух. І нам треба очікувати того ж самого подій, процесів, які йдуть в ці поточні роки, 2020. Що головне нам треба очікувати? Тобто, коли з'явився перший капіталізм, він мав позитивний вплив відносно попередніх соціальних чи державних побудов. Тобто він був більш прогресивний відносно феодалізму чи суспільства, де є раби. Він дав людям більше свободи, які вони використали правильно, створився вільний ринок, економічна свобода привела до політичних свобод, і суспільство пішло розвиватися порівняно з тим, що воно було. Потім пройшло 60 років, він прийшов до кризису, і треба було змінювати капіталізм на щось нове. Ну і з'явився марксизм, який став корінням для різних соціалізмів. І комунізм радянський можна точно відносити як один із різновидів соціалізму. Але проявами були те, що була криза не лише капіталізму як економічної системи, а також як парадигми взаємин між людьми. Їм треба перебудовувати було своє взаємодію. Взаємини. І в 60 роках цей кризис взаємодії привів до боротьби за національні і етнічні права. Але оце неототалітаризм, він був, скажімо, суспільством споживання. І секс, роботизація давали людям більше можливості споживати, отримувати приємний досвід, щось комфортне, насолоджуватися життям і сексом, і розвагами, і подібними, як звати, індустрія розваг.
І щоб все це отримувати, споживати, треба було мати гроші. І оці останні 60 років вони були під впливом, що за гроші можна купити все. І якби з грошей стали головною силою. Це було як стало мірою для того, щоб оцінювати соціальне становище людини. Хто вона в суспільстві, наскільки вона потужна, наскільки вона має влади, це вимірювалося грошами. Як от цей жарт, коли дві автівки зіштовхнулися на перехресті, хто правий, хто винний. Ну, у кого менше грошей, то винен. От, ми пам'ятаємо там знамениту пісню Pink Floyd про гроші, money, але якщо ми це все узагальнимо і підсумуємо, кризис капіталізму, одночасно соціалізму і комунізму, він дійшов до тої фази, що гроші вже не виконують цю свою функцію як головна міра, або як головний чинник взаємодії. Тобто останні 60 років це був капіталізм і соціалізм, або соціалізм як там з капіталістичними додатками, як в Китаї, або соціалізм з чоловічим обличчям, це намагання деяких там європейських країн створити соціалізм не такий, як в Радянському Союзі або в країнах колишнього Варшавського договору. Але все одно політика, вона була підлаштована під економіку і керувалась грошами. Тобто навіть були такі стали вирази. Політика – це концентрований вираз економіки. Тобто всім економіка і економічні чинники, тобто матеріальні, фінансові, тобто гроші. Або є такий же сталий вираз, що політика – це продовження економіки завдяки коштам. І якщо це державна політика, то завдяки державним коштам. Все впиралося в гроші. Хто більш багатий, то ти правий і з точки зору політики, і з точки зору внутрі державних взаємодій. Але це має завершитися, і спочатку це був такий необхідний інструмент, через гроші можна було керувати чимось. От я тобі даю гроші, зроби, і людина робила, гроші не даю, вона не робить. Це був інструмент керування. І він своє відпрацював. Гроші вже не, там є така ще фраза модна, що гроші – це засіб обміну. Ні, це засіб керування. Обмінятися можна без грошей, а керувати без грошей було неможливо. І те створилося спочатку правильне використання грошей як інструменту впливу, як сила, яка примушує когось щось робити, даєш гроші і кажеш, що треба робити, і за гроші все виконується. І це привело до того, що така правильна, практична, ефективна спосіб використання грошей створив деяку таку ілюзію, що гроші – це і є головна сила. Тобто там були б гроші, а за грошами купимо все. І здоров'я, і щастя, і кохання. Ось, тобто, навіть були всі ці тости, да, раджу тобі грошей, а все решта докупиш за це гроші. І створилася загальна така ілюзія, вона підживлюється і сексуальною революцією, і всім якби суспільством споживання, що головна сила, головна міра – це сила грошей. І це помилка, це ілюзія. І ця ілюзорність сили грошей, вона дійшла якби до свого критичного стану і створює противоріччя в суспільствах. І навіть між країнами, тому це доводить до війн або якихось менш важких військових конфліктів. І це якби кризис ставлення до грошей як до максимальної сили, він зараз приводить до такої небезпеки, що може бути колапс, тобто руйнування. Руйнування взаємодій, руйнування взаємин, як між людьми окремими, так між групами, громадами, так і між країнами. І гроші вже не будуть керувати. Тобто важливіше будуть, наприклад, там вода, їжа, якісь матеріальні ресурси. Будуть гроші, а не буде електроенергії і води. Будуть гроші, а не буде їжі. Ось. І це такий якби головний сенс цієї кризи, яка є,
нам треба спиратися не на гроші, не на фінанси, не на оцю ілюзорну силу домовленості через бізнес. Business as usual, як модно кажуть політологи. А на якихось інших силах, на якихось інших чинниках, мірах. І кожна людина окремо для себе треба знайти, а що є реальна сила, окрім сили грошей. І кожна якісь громади, суспільство, як називаємо, структура організації і навіть держави країни треба знайти, а в чому реальна справжня сила. І це має бути не гроші. Гроші має бути інструмент, ресурс, щось додаткове вторинне, а яка ж це реальна, справжня сила. От. І для країн це окрема тема, ми ж там не президенти, не прем'єр-міністри, хай цим розбираються керівники, а для себе треба розуміти, яка реальна, справжня сила є в моєму житті. І це розуміння дасть кожна людина окремо суб'єктивне бачення, що робити. Це головна ключ, відповідь, як жили ти у ці часи. Це розуміння дасть міру чи фундамент, дасть орієнтир для того, щоб знайти на всі інші вторинні запитання. Тобто це підкаже не лише мені професію як фах, спеціальність, а дасть мені якісь цінності в житті, заради яких мені варто жити. Тоді я знаю, що мені робити, як мені жити, яким способом, стилем життя, як себе вести, які рішення приймати, а саме головне, що є цінним моєму в житті, і як можуть цінне це дати в оточення. Тобто фактично призначення як моя цінність, яку я даю назовні, і це приймає і оцінює оточення. Другий аспект, який нам треба усвідомити і використовувати як ключ для відповідей, що робити, як жити в ці складні часи, часи потрясінь і змін. Нам треба розуміти, що є зовнішня реальність і внутрішня реальність. Є те, що є назовні об'єктивно, інформаційно, як от там якісь відомості, факти назовні, і є досвід, який я відчуваю. І назовні представником зовнішньої реальності є соціум, тобто суспільне життя. Соціум, суспільне світ. І я його не відчуваю, я маю від нього інформацію. А є внутрішнє життя. То, що я відчуваю, це мій досвід життя, внутрішній. І нам треба розуміти, що зовнішні реальності керують зовнішні закони, суспільні закони, соціальні закони, державні закони. А внутрішньою реальністю відчуттів керують природні закони. Там головне природа, єство, натура. І ці 60 років переважно люди вибирали соціальні закони. Що робити, ким стати, де лікуватися, що їсти, що споживати, на що дивитися. І не звертали уваги на відчуття, тобто на природу, на єство. І ігнорували природні закони. І тепер другий ключ, друге завдання – ігнорувати, не повністю, а більше ігнорувати, менш зважати суспільні закони і більше жити по природним законам. Тільки зрозумійте правильно, я не кажу, що треба створювати якісь там адміністративні чи кримінальні злочини, карні злочини. Ні, деякі є умовні закони, як шаблонні стереотипи, соціальні настанови, то, що штучна, якась там етика і мораль будівника комунізму. Це такі умовні правила, щось таке шаблонна схема. І це треба ігнорувати. Ці всі шаблони мертві, штучні, несправжні і зайві. А природні закони відчувати, що є природне, що відповідає моїй суті, моєму єству. І це переведе життя людини на більш вищий рівень, якщо вона зрозуміла, що я маю на увазі, як це робити. Тобто це буде більш природний, більш натуральний спосіб життя. І тоді людина відчуває більш тонкі, природні, навіть духовні сили. Вона з ними налаштовується, і її життя виходить на вищий рівень,
де вона усвідомлює щось більш важливе, сенсове, суттєве, вище, і має більш чистий, природний досвід внутрішнього життя. Вона йде за більш вищими силами, не за низькими матеріалістичними, а більш тонкими, абстрактними, абсолютними. Ну і це має бути підтверджено цінностями людини. Звісно, це буде нелегко, тому що буде якби зовнішні, ну як ми називаємо, конфлікти, кризиси, технократичні катаклізми. Тому що зовнішня система має перебудуватися і знайти якийсь інший фундамент для свого існування. І ми це бачимо, що міжнародна система, там, глобальна економічна система, вона в кризі. Ті ж самі організації, які представляють. Організація Об'єднаних Націй, Організація охорони здоров'я, там, МАГАТЕ, ОБСЄ, ЮНЕСКО, вони вже не можуть використовувати свої впливи, вони не виконують свої функції. І функції геополітичної системи, вони змінюються, і ці старі організації, вони своє відживуть, а створюються нові. Але що ж робити кожному з нас? Нам треба розрізняти оці зовнішні закони, внутрішні закони, вищі сили або нижчі сили, щось вічне, абсолютне, духовне, свідоме, там, Боже, родове і матеріальне, фінансове, то, що відповідає соціальним настановам або громадським стереотипним шаблонам. І це відрізняти, і робити правильний вибір. І третій ключ – треба взяти відповідальність за своє життя. Тобто не прикладати його там на зовнішнє оточення, на державу, на що там, департамент здоров'я, чи департамент освіти, чи на поліцію. От. Да, дійсно, ми звертаємося до зовнішнього оточення, до банківської системи, системи охорони здоров'я, до правової системи, юридичної системи поліції, яка нас охороняє. Але я беру відповідальність за своє життя, не оточення, не соціальний працівник, не лікар якоїсь лікарні, не інспектор. Я беру власну відповідальність за своє життя. І від цього залежить моє майбутнє. От. І головна небезпека – це піддаватися негативному впливу. Тобто налякування, пропаганди, страхи. От. Можна впасти в паніку, відчувати хаос у своєму житті. І це приведе до ентропії, до дисгармонії. От. Якщо я беру відповідальність, тоді на мене менш впливає негативна пропаганда і потужний вплив інформаційних війн не так сильно мені шкодить. Якщо я за себе відповідальність не беру, то я довіряю всім відомостям, які на мене виливають. І це може бути і маніпуляційний вплив засобів інформації, і пропаганда від якоїсь структури, щоб мене використати. А якщо сам за це відповідаю, то я більш захищений від цього. Тепер, як це перевірити, по яким важливим запитанням, як називаємо, коани, ключові запитання можуть мені допомогти зробити оці, знайти ці орієнтири і дотримуватись їх. По-перше, треба дати собі відповідь на таке питання. А що є справжні знання? Що я знаю як якусь цінність? Не набор інформації, фактів відомості. Які я маю цінні знання? Друге запитання. Які я маю цінності? І не матеріальні цінності. Там, я можу втратити роботу, я можу втратити автівку, я можу втратити будинок, якась ракета може зруйнувати мою квартиру чи домівку. Я можу втратити здоров'я, я можу втратити фінанси і інші матеріальні цінності. Але, наприклад, якщо я маю гідність, ніщо не може примусити мене втратити гідність. Якщо я маю
якісь інші абсолютні, вічні, абстрактні цінності, ніяк не можна відібрати. Як от знання не можна відібрати, так і гідність людини не можна відібрати, поки вона її не віддасть. Поки вона не захоче позбутися знань чи гідності. От, тобто, перше, які я знаю справжні знання, маю справжні знання, які маю абстрактні, абсолютні, але вічні і справжні цінності. І третє ключове питання, а хто насправді керує моїм життям? Там, щоб не було такого, всі побігли і я побіг. От, які сили керують моїм життям? Зрозуміло, що там є сила бажань, сила інстинктів, сила виживання, але якісь інші сили, які теж можуть керувати моїм життям. І треба знати, хто керує моїм життям. От я вранці прокидаюсь, щось роблю, щось починаю робити, щось планую робити, під впливом яких сил я планую, починаю це робити. І тоді оці якби урок, який мені дадуть мої власні суб'єктивні відповіді на ці три запитання, допоможуть мені отримати той результат, який буде мені найбільш цінний, той, хто мене підсилить, той, що для мене правильний, тобто добрий, хороший, лепський, той, що для мене правильний, той, що мені відповідає. Той, що відповідає моїй природі і моєму призначенню. Ось. І ті люди, які цей урок для себе отримають, вони цінують досвід і внутрішню реальність, відчуття. І вони отримують внутрішню силу. Якщо вони цінують сенс і розуміння цього сенсу, раціональне розуміння, вони отримують силу свідомості і силу розуму, силу раціональності. І будуть більш раціональними і, як наслідок, більш стратегічними і далекоглядними. А ті, хто не цінують внутрішній досвід, не цінують відчуття, не звертають на них увагу, вони будуть втрачати сили і страждати. Тому що цінності назовні, а досвід всередині. Ті ж самі люди, які не цінують сенси і їх розуміння, вони будуть жити під впливом не розуму, мудрості, раціональності, цінності, а під впливом зовнішньої інформації. І вони програють обов'язково в інформаційній війні, вони програють в пропаганді. І таким чином вони потраплять не туди і не в той час і будуть боротися за своє існування, за своє життя, навіть за виживання. І дехто може запитати, а чому такі нам складні випробування, за що нам так не пощастило, але як доля події кожної людини відповідає його власній долі і призначенню, так доля і призначення людства відповідає глобальним тенденціям. Тобто треба, щоб 150 років змінилося феодалізм на капіталізм, треба, щоб 120 років тому він прийшов до кризи і створилась нова ідеологія, яка керувала життям людей, ми жили під впливом ідеології. Тепер треба позбутися ідеології і жити під впливом цінностей, тобто знань, традицій, мудрості, розумінь, і не ідеології, і не грошей. І більш за все нам заважають це вже накопичені ілюзії. Тобто з дитинства дитини кажуть, буде гроші, буде іграшка, буде їжа, там буде чоколадка, тістечка, комп'ютер. І дитина з дитинства привчається цінувати силу грошей як нуль більше. Те ж саме потім, коли дитини 12, 14, 16 років, вона думає про шлюб, жінка думає про як вийти заміж, чоловік думає про одруження, а їй кажуть, почекай, яке одруження? Там спочатку школу завершиш, потім вища освіта, потім робота, коли вже будеш заможнім, там і подумаєш, можливо, про особисте сімейне життя. Не пощастить, нічого страшного, у тебе буде робота, гроші, будеш подорожуватися, дивитися світ, розважатися. Тобто, ця ілюзія, вона порушує і долю призначення конкретної людини, і загальне призначення людства. Тому в багатьох країнах люди вимирають.
народжується менше, ніж помирає. От. І це час, щоб зруйнувати те, що вже віджило, штучне, ілюзорне, помилкове, хибне, і створити те, що має бути нове на зміну цьому. Справжнє, природне, далекоглядне, стратегічне, абсолютне, а може вічне. І коли руйнуються старе, штучні структури, штучні організації, штучні взаємини, штучні цінності, штучні сили, штучні взаємодії, тоді це боляче. Але так треба зробити, щоб створилося щось нове. І, якщо на це не подивитися, то буде дуже багато причин для страждань. А за що нам таке? А чому ми втратили там ресурси, гроші, комфорт? Хтось втратив здоров'я і життя, хтось втратив роботу і батьківщину. Щоб це все усвідомити, і кожен усвідомлює по якомусь своєму рівні. Хтось усвідомлює вже в іншому світі, і він залишив цей світ. Але щоб це було не так боляче, треба запитати, а що у мене саме цінне? Що в моєму житті найцінніше? Що в моєму існуванні найголовніше? І от, якщо це гідність, то можна гідно померти, і тоді з життя з ним можна не так важко розставатися. Якщо найбільша цінність – це гідність, наприклад. От, а якщо головне це щось матеріальне, або хоча б це щось природне, тілесне, здоров'я життя, тоді важко буде з цим розставатися, тому що немає більш нічого більш важливого, більш цінного. Ну і оцей, те, що треба зруйнувати штучне, хибне, помилкове, то, що вже мертве, то, що було потрібно минулих 60 років, треба зруйнувати сили, які з цим пов'язані. Тобто це ж не просто так, якісь там структури, це втілення оцих ілюзорних сил. І ці сили не хочуть з ним віддавати. Тобто таке завдання ще помічати ці ілюзорні сили, хибні цінності, помилкові ресурси, і звільнятися від цього ілюзорного і хибного, а отримувати досвід чогось справжнього, реального, дійсного, відчуваємого, не ілюзорного. Тоді досвід буде не такий негативний, небезпечний. Ось. І ще важлива річ, якщо ми порівняємо, наприклад, там прогноз якоїсь астрології, ведичної, індійської, чи китайської, чи якоїсь іншої, вона окремо буде описувати події зовнішньої реальності, як якісь ситуації, події, заходи, зовнішні процеси. І вони будуть обов'язково такі складні, турбулентні, навіть руйнівні. І окремо, якщо описувати досвід внутрішньої реальності, а що ліпше вищій реальності усвідомлення, то там позитивні процеси. Ми узнали те, що раніше ніколи б не узнали, якщо б там не війна чи якісь інші негаразди. Ми б ніколи не усвідомили деякі важливі речі стосовно життя, взаємин, якщо б не були такі ситуації. Так що назовні все погано, все буде ще гірше і гірше, щось буде руйнуватися, ми будемо щось втрачати, а з точки зору пізнання, розуміння, усвідомлення, ми будемо набувати цей абстрактний досвід вищої реальності, досвід свідомості і розуму.
Ну і ще важливо, що треба додати, нам не треба намагатися рятувати весь світ. Тобто є доля людства, і воно йде цим якби змінам, трансформаціям, можливо, до сингулярності і руйнування. І є наша власна доля, індивідуальна, моя особиста доля. І мені головне не розбиратися з долею Всесвіту, призначенням людства, а розібратися своєю власною долею, яке має призначення. Тоді я буду менш хвилюватися, турбуватися про зовнішню реальність. Якщо у мене все добре, у моєму оточенні добре, тоді поки все добре. So far, so good. Тобто я знаходжусь в цьому потоку еволюції. А то, що більшість, чи решта, чи хтось, чи щось, чи якась структура країни йде проти еволюції, це є особисте, можливо, рішення, особиста справа. І я це не лише там не виправляю, не втручаюсь. І навіть нема сенсу це аналізувати. Тим більше з точки зору інтелекту чи логіки це може не піддаватися об'єктивному аналізу. Ось. Ну і щоб це розуміти, треба звертатися до вищих сил. Тобто, хто вміє молитися, треба молитися до вищих сил цієї вищої реальності. Молитися Богу, Духу, роду, прабатькам, предкам, батьку. І звертатися до всіх абстрактних, але вищих сил. І також звертатися до природи, як от наша рідна мати, і не нехтувати природними своїми аспектами, досвідом, відчуттями і своїм природним єством. І тоді оце об'єднання вищих сил духовних або родових, Божих і вищих сил природних, воно допоможе мені бути під деякою опікою, захистом. Вони будуть допомагати. От, якщо звертаюся до зовсім соціальних, матеріальних, суспільних сил, тоді ці вищі сили дозволяють мені виживати чи якось там впоратися самому. Ну і саме остання порада, я вважаю головною, вона має найбільший сенс і користь. Запам'ятайте це питання і кожного разу ставте його собі, якщо вам складно, або ви не розумієте, що робити, або нема усвідомлення, чому це, за що так, що з цим робити, як це пережити. Тобто головне питання, якщо щось відбувається, треба знати, заради чого це відбувається. Наприклад, я приймаю рішення, заради якого сенсу я таке рішення приймаю. Я намагаюсь отримати якийсь досвід, чи витратити якийсь ресурс, щось зробити, заради чого я це роблю. І навіть якщо це не залежить від мене, щось коїться попри моїй волі, я під впливом обставин, треба усвідомити, заради чого це робиться назовні і яка є кінцева мета. Тобто це все не дарма, оце не дарма, сенс, зміст, суть треба намагатися усвідомити. Не інтелектуально знайти відповідь там в Фейсбуці чи у пошуку, а усвідомити, на підставі чого. Усіх справжніх знань, про які я казав. На цьому все. Достатньо для цього важливого, але останнього нашого випуску. Дякую вам за розуміння. Ви слухали Антона Кузнєцова і дивилися телебачення від Аврата ТВ.